Тече вода з-під Явора. Тече вода з-під Явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається, калинонька, Явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою. Хлюпочеться качаточка помеж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько і мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.